дивитеся новини на Суспільному. В студії працюють Марія Лукей та Лариса Цибиленко. Вітаємо. 6 нових випадків інфікування коронавірусом зафіксували на Закарпатті впродовж доби. Про це розповіла речниця облдержадміністрації Марина Коваль. На сьогодні діагноз COVID-19 підтверджений у 116 закарпатців. 23 з них – медики. За весь період померли 4 людей з інфекцією, 13 жителів області одужали. На сьогодні випадки інфікування зафіксовані в 11 районах області. Жодного підтвердженого наразі нема на Міжгірщині та Свалявщині. В Україні від учора зафіксували 397 нових випадків COVID-19. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Загалом на сьогоднішній ранок в країні 4161 інфікований, 116 людей за весь період померли, 186 пацієнтів одужали. Понад 113 мільйонів виділили Закарпатській області з державного бюджету для боротьби з коронавірусом. Про це сказала директорка Департаменту охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації Єлизавета Біров. За її словами, заклади охорони здоров'я забезпечені засобами індивідуального захисту приблизно на один місяць. Що в кожному закладу ситуація інша, в залежності від того, що цей заклад уже приймає хворих чи не приймає, розхід цих засобів індивідуального захисту різний є. Там, де він розходується в цілу добу, персонал працює, звичайно, його треба поступово буде доповнювати, що ми практично і робимо. Ці кошти, 113 мільйонів, не лягли одномоментно на рахунок Департаменту охорони здоров'я. А як іде помісячне наповнення бюджету, так іде помісячне, так би мовити, поступлення на наші рахунки також. Про підозру оголосили Мукачівцю за замах на вбивство таксиста та за носіння без дозволу зброї. Про це розповіла речниця прокуратури Закарпаття Марина Безега. За її словами, замах підозрюваний скоїв у березні цього року. 33-річний підозрюваний, рухаючись на автівці Volkswagen Passat, створюючи перешкоди в руці водію ДАЗ «Таврія», змусив останнього зупинити. Надалі водій Volkswagen двічі вистрілив у бік ДАЗ «Таврії». Одна з куль потрапила у водія. Його з важкими травмами госпіталізували до місцевої лікарні. Зараз у вказаному кримінальному провадженні триває подальше досудове розслідування. Вирішується питання про обрання Мукачівцю запобіжного заходу. Прокуратура області клопотатиме про його безальтернативне тримання під вартою. 250 пасок в день випікають та освячують в супермаркеті Ужгорода. Про це розповів заступник керуючого магазином Андрій Сусол. За його словами, почали випікати паски 9 квітня. Більше про це в сюжеті. Ужгородка Валентина Вереш разом з дочкою купують продукти до Великодня. 12-річна Віолетта обирає паску. Валентина Вереш розповідає, минулоріч з дочкою разом пекли паски і освячували їх у церкві. Щороку ми ходили святити ночі Пасху, але цього року із-за коронавіруса ми не можемо посвятити. Тут за нас все зробили, ми просто будемо їсти священну Пасху. Там дивитись богосвячення онлайн, сядемо з родиною, відпразднуємо Пасху. Марія Сем'єн знає про те, що в магазинах печуть паски та освячують. Жінка розповіла, паску в магазині не купуватиме. Тому що я буду пекти Пасху сама, освячувати священою водою. І навіть син, який живе поруч, до мене не прийде, тому що рахує, що це неправильно. Краще хай освятять в магазині, люди куплять, чи мають йти до церкви і розносити вірус. Для тих людей, хто не може освятити вдома і рахує, що домашнє освячення – це щось не таке, як священник. Паски у супермаркеті почали випікати четверга перед католицьким Великоднем, розповів заступник керуючого магазином Андрій Сусол. Освячують щодня. О 10-й годині він вже в нас, переодягається, священники в нас обов'язково проходять скринінг, тобто ми вимірюємо їм температуру, попередні опитування на кшталт того, чи вони контактували із підозрюваними на коронавірус і тому подібне, видаємо їм халатики, рукавички, маски. І після того вже, власне, починається освячення пасочок. Паски освячуються священником із Православної церкви України там за благословенням єпископа Віктора Бедя. За словами Андрія Сусула, паски у магазині випікатимуть до 22 квітня. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.
Допомогти людям під час пандемії коронавірусу можна через мобільний застосунок «Атлант». Його розробив ужгородський програміст Владислав Панін. За його словами, застосунок створив для волонтерів, а також людей, яким потрібна допомога. Детальніше далі в сюжеті. Владислав Панін показує роботу програми на своєму смартфоні. Реєстрація користувачів відбувається за номером телефону. Люди, які перебувають у групі ризику, заповнюють форму. Там вони пишуть, якої саме допомоги потребують. Це і просто інструмент, коли людина, яка потребує допомоги, може подати заявку. Інша людина, волонтер, абсолютно індивідуально, без політичної чи якоїсь громадської прив'язки чи комерційної прив'язки, може подати, побачити у своєму радарі і налаштувати відстань. Таким чином людина бачить тільки тих своїх neighbors, да, сусідів, яких дійсно може забезпечити чимось, якоюсь допомогою. Використовує мобільний застосунок Анастасія Горкій, дівчина-волонтерка ініціативи «Взаємодопомога Ужгород». Насправді ініціатива дуже крута, тому що як і волонтерів, так і у потребуючих є можливість в одному додатку між собою ніби спілкуватися, тому що людина, яка потребує, вона може просто зареєструватися, сказати, що їй потрібно, зазначити, в якому вона районі, і волонтер, який знаходиться найближче, може ніби взяти замовлення, так сказати. Система дуже зручна, і цей непростий час дійсно потрібна штука. Програма безкоштовна. Владислав Панін каже, мобільний застосунок зараз використовують у США та країнах Євросоюзу. У програмі наразі доступна українська, англійська та російська мови. Планують додати також угорську та словацьку. Олександр Курта, Остап Попович. Новини на Суспільному. 70 фотографій дитячих малюнків на тему коронавірусу представили в Ужгородській міській дитячій лікарні. Малювали їх учасники конкурсу, який організували представники благодійного фонду «Карітас». Директор фонду Мирослав Русин розповів, свої роботи надсилали діти не тільки з Закарпаття, а й з-за кордону. Детальніше про це в сюжеті Оксани Ушакової. Такий малюнок пробачення коронавірусу прислали Єлизавета та Микола з Італії. Конкурс малюнків оголосив на своїй сторінці в соцмережах благодійний фонд «Карітас», розповів директор фонду на Закарпатті Мирослав Русин. Ми зробили цей конкурс малюнків, що дітки, будучи вдома, своїми батьками, з мамою, з татом, своїм братом чи сестрою, щоб вони подумали і те, що в них є в уяві, проявили свою творчість, майстерність. На малюнках є надписи по-італійськи, є по-німецьки і є по-англійськи. З малюнків, які прислали для участі в конкурсі, зробили виставку в Ужгородській міській дитячій лікарні. Дійсно, малюнки гарні, красиві, прекрасні. Вони зроблені дітками про те, що вони думають, вони виражають їхні емоції, їхні думки по відношенню взагалі і до сучасної ситуації, яка склалася, карантинних заходів із ковіду, і взагалі до здоров'я взагалі. Ці малюнки однозначно будуть позитивно впливати і на той персонал, який тут працює, тому що вони будуть відчувати підтримку. Так само батьки і дітки, які тут лежать, вони так само розглядають і їх надихає то на відповідні намагання, чим пошвидше виздоровіти. За словами директора обласного благодійного фонду «Карітас» Мирослава Русина, усі учасники конкурсу отримують подарунки. Їх дітям відправлять поштою. Оксана Ушакова, Остап Попович. Новини на Суспільному. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 17:00.